вам показую, ребята, ежевика. По своей ежевике я дуже багато делала обзора, рассказывала. Вона без шипа, морозостойка, один раз плодоносить. І вже може вечором освободиться один із телефонів. Я візьму телефон або у дочері, або у сина. І пройдусь по участку, покажу вам, що в дійсності цвіте ежевика, що в дійсності на огороді, ну оце люцерну я вже скосю до цього времени, зараз по-бистрому. І покажу вам в дійсності, що є клубника вже зріла на огороді. Тут теж у нас на корм. І покажу, що у нас вже навіть цвітуть у нас рози, хоча піона, та, що раніше цвіла 18 мая, вона зараз цвіте і вже починають цвісти рози. Починають цвісти рози, у нас отакі от є сливи. Ну, отакий от маленький відеообзорчик вам. Показую вам теж один із видів протеїна рослинного походження. Це горохлина ботва, горох. Я дуже багато розказувала. І іменно на YouTube-каналі «Хитрук Єлена. Жизнь» в зиму 2023 на 2024 год я дуже багато розказувала і показувала вам наглядно, як в сіні кури їдять, утки, гуси їли сіно, і даже вот сіно було зеленого цвіта. Тоже работає по луні. Хто вміє читати луну, хто вміє создавати лунні календарі. Ну, я создаю лунний календар для садовода-огородника із своїх соображень. Той календар, який є в інтернеті, я його не придержуюсь, тому що він для мене, от іменно для моєї техніки, він не працює. Тобто не працює. І по гороху я показувала вам сіно. Воно теж було зимою, коли був сніг, показувала вам, яке воно було зелене. Тобто теж сам процес в'ялення, сушення, як люцерни, це по одному, а по гороху зовсім по-другому його треба сушити. От горох, він же такий же самий, як і спарцет. Тут більше трубчатий ствол, його сушити треба зовсім по-другому. Дуже багато інформації було розказано, показано, як сушити, де сушити, який період времени виривати цей горох і як його приміняти. От така красива кульбаба, я її розрішила тут рости у себе на городі, я її не вирвала, теж із своїх соображені. Так що іду я люцерну скосю. Сьогодні треба мити брудера. Воскресіння, 5 мая, треба робити уборку, тому що переміна цыплят. Цыплята міняються з одного міста на другі, плюс водоплаваючі. І в відео я показую, що інкубація у нас проходить совмісно. В одному інкубаторі інкубируються як водоплаваючі гуси, утки і перепела і цыплята. Так, ну що вам, взяти оцю лежачу ветку, отламати. Бачите, вона вже лягає, люцерна. І подивитися ще на саму люцерну. Тобто, дивимося. А куди ми дивимося? Як в мене були кролики, я розказувала. Если тут зелена листва, все нормально. Если будет дождь в понедельник или вторник, и влага, как бы сказать, хорошо, но не на цей момент. Будет дождь, придется тоді приостановить покос люцерни, и тут буде уже желтить. Вот, буде желтить листя, и будут потери. Так як в корм я использую листя, от, ну, буває, що і от цілі стволи бросаю, кури і утки відщипують листя, гуси можуть і веточки з'їдати, це якщо зимою. От, а листя використовується, теж стереблюється, я теж показувала, як я цими методами роблю. От, ну, хочу сказати, що зараз, от це время, то нужне время, коли, хоча
роботи у мене предостатньо, і брудера мить, і цыплят пересаджувати. То производили ми перед Паскою забой м'яса перепелов, теж вам показувала, ознакомлюйтесь. Ну, якщо я зараз просто уйду на то, що мені треба проводити роботу в кічнику, оставлю це, к примеру, на завтра, піде дощ, на послезавтра, то я, звісно, буду нести потери по збору іменно люцерни. Так, ну і по чому ще вам розказати? По смородині. Ну, смородина я в одному із відео, де під реалізацію саджанців показувала ежевики і смородини, теж показувала, що требується мульча, більша мульча для того, щоб мульчувати растіння. Зараз ми ще тут пройдемося, теж возле ежевики. Тут ви бачите така картина, що мульчі треба много. І по ежевики. Ежевика наша, теж бутончики, от-от. Це все в мене один і той же самий сорт. І ще хочу вам показати малинка. Зараз я сюди перешагну. Ой. Малина. Тут теж у нас росте горошок. Дуже багато гороха я садю. Хто наблюдає за мною із предыдущих лет, із предыдущого года, от, то гороха я дуже-дуже багато садю на протяженні всього сезону. Всього сезону показую вам малину. Малина – це у нас краса Росії. От. Дивимося, краса Росії. Малина вся в цвіту. І, ну, вже це буде в следующем, наверное, відео теж, а може навіть зараз піду на хазяйство, покажу вам, що у нас шелковиця. Уже шелковиця. Це смішно, ребята. Взагалі-то, вот эта робота по малині і по шелковиці должно бути в начале июня. Я проживаю локація Первомайськ, Ніколаївська область, це южна часть України. А виходить, що у нас сміщення як на 2 неділі, як на 40 днів по тим або іншим рослинам вийшло сміщення по всій циклічності. Це не тільки у нас, це так є на всій нашій планеті. Все помінялось, все змінилось. От, соответственно, і прорабатується. Ну, ладно, вже. Ні, все-таки я клубнику оставлю на следующее видео. Це буде вже, як би казати, завершающе. Тут я вам теж показую, є горошок. Я работаю по севообороту, работаю по посадке с работой соседствующих растений. Должны быть соседствующие. Тут будет посажена совсем другая культура. Вот, была у нас тут малина. Была малина желтая. Была крымская кустова. Вот, это все убралось. Тут вот чистая плантация. Тут великий кусок земли. Вот, все тут очищено. Все сделано, как положено, для сохранности влаги и для того, чтобы покрыть ее. Ладно, це потім все одно в другий раз розкажу. От, малина убралася, малина пересадилася як на один участок, на второй. Там вдалі у нас ще є малина. Тут буде рости зовсім друга культура. Очень-очень інтересні моменти. Я могла би вам розкривати, але нещасний в даний момент. Ще хочу вам показати. Красна смородина, сорт Дана. Вот вона в об'ємі 1,5 метра. От, і висотою 1,5 метра. Теж делаю саджанці. Буду реалізувати от смородини. Ягоду вам буду показувати. От смородини буду продавати саджанці. От, і ствол у цієї смородини красної. Вона не кисла, вона сладковата. І смородина созріває в той період, коли зріє аберкоса розова щочка. Тому що і аберкосу я возила на продажу, київський ранній персик,
аберкоса, розова щочка, да, розова щочка. І от эту вот смородину я возила на ринок, продавала. І коли на ринку уже смородини не було із ранньої, то я продавала цю смородину, і вона була дороже в ціні. Якщо на смородину було 25-30 гривень, то коли смородини взагалі вже на ринках не було, я привозила, продавала свою смородину по 35 гривень. І ще хочу сказати, у цієї смородини ствол такий, як у дерева вишня. Вишня, черешня, отакий у неї ствол. Ну, хто дзвонив, хто зі мною общався, то я вам і розказав. От, бачите, це черешня, у неї теж такий самий же ствол. Не такий, як у простої, звичайної смородини.